У Брюсселі відбулися тристоронні газові перемовини між Україною та Росією за посередництвом Єврокомісії. Український міністр Павло Клімкін назвав зустріч маразмом. Сторони намагалися домовитись про транзит газу до ЄС через Україну після 2020 року. Олена Абрамович продовжить. Україна та Росія влітку домовилися зустрічатися кожні 1,5-2 місяці, аби домовитися про нові газові контракти. Проте наступна зустріч відбулася лише тепер, через півроку. На технічні консультації минулого тижня представники Росії не приїхали, зірвавши їх. Тепер спізнилися на півгодини, тож перемовини затягнулися. Українська делегація вийшла незадоволеною. Ці консультації, можете мене цитувати, були сюрреалістичними. По-перше, російська делегація аж ніяк не приховувала, причому дуже відверто, що чекає на політичні зміни, чекає на вибори. Те, що ми маємо перейти від договорників до реальних контрактів, які будуть засновані на європейських правилах, це аж не російська сторона, не тим більше «Газпром», розглядати щонайменше на цьому етапі аж ніяк не хоче. Ну і, звичайно, російська сторона, про це ви знаєте, вона не визнає рішень Стокгольмського арбітражу. У Стокгольмському арбітражі, нагадаю, нав'язані Росією умови постачання газу Україні та його транзиту до ЄС визнані несправедливими. Суд зобов'язав «Газпром» виплатити Україні чималу компенсацію. Утім, Москва не збирається виконувати рішень. Російський міністр так і сказав, не варто чекати на домовленості зараз, бо рішення суду вважає несправедливим. В ближайшее время мы ожидаем рассмотрения вот апелляционной инстанции решения в шведском суде. Это очень важный момент, потому что нужно восстановить баланс интересов в первую очередь, для того, чтобы дальше двигаться по обсуждению конкретных параметров. Російський міністр натомість кілька разів під час зустрічі пропонував продовжити чинні контракти. Та вони не відповідають новому українському законодавству, яке адаптоване до європейських директив. Допомогти вирішити ситуацію запропонував віце-президент Єврокомісії, який виступив посередником на зустрічі. Я висунув сторонам пропозицію, яка передбачає три головні параметри майбутньої угоди – тривалість, обсяги та мита. А також такі важливі параметри, як інвестиції, законодавчі та технічні вимоги. Не вдаючись до деталей з тим, щоб забезпечити успішний результат, я переконаний, що це чесна пропозиція, що базується на нашому глибокому аналізі. Україну така пропозиція задовольнила, утім росіян зовсім ні. Там стоять на своєму, треба дочекатися рішень судів, а ще зміни влади в Україні та й у ЄС. Наступні переговори заплановані на травень. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер».